Костянтине, розкажіть, будь ласка, що нині маємо на запорізькому напрямку? Бо з того, що є публічно інформації, можемо зробити такі висновки, що Роботине – це зараз одна велика сіра зона, де точаться дуже такі інтенсивні бої, насправді. Постійно продовжується обстріл, як і з боку окупанта, так і наша артилерія завдає ударів. Як нині виглядає театр війни? Да, станом на 6 ранку напружена, і ворог не припиняє артилерійські обстріли, навалюючи все, що у нього є. Ну, у них це називається «прополоть огород». Ну, це, звісно, жахлива така прополка. Вони валять з усієї арти, що є. Да, дійсно, це там іде возня довкола сірої зони. Вони пробували закріпитися на певних шматочках того населеного пункту, але в них не виходить, тому що їм дають відсіч наші побратими, раз. А по-друге, там просто вже немає де закріплятися, обладнувати якісь більш-менш вогневі точки чи позиції, тому що ті ж самі росіяни своєю ж тою самою артою просто там все зрівняли, там просто купа будівельного сміття, може там якісь пів стіни залишилося і назва від цього населеного пункту. Вони зараз намагаються з усіх сторін на нього тиснути. Ну, їхня мета – встановити вогневий контроль над ним, потім повністю контроль, і вони все-таки хочуть його відбити, тому що він їм як заноза сидить. Це раз, ну, з політичної точки зору, що вони його втратили, а з точки зору військової, тактичної, логістичної, він там має певне значення, доволі таки вигідне його розташування, ну і плюс там є дорога, яка через нього йде, вони понад усе намагаються встановити над нею контроль і саме над населеним цим пунктом. Угу. Скажіть, будь ласка, які сили задіює ворог під час штурмів, чи змінює свою тактику? Ну, кидає він свої штурмові підрозділи, це і мотострілки, і умовно елітні підрозділи, і, зокрема, ті солдатики, яких вони перед тим тренували на тимчасово окупованій території Запорізької області. І ми з вами обговорювали в ваших ефірах буквально пару місяців тому, що вони проводять бойове злагодження, підготовку саме штурмових підрозділів своїх для подальших атак. Основа – це підрозділи 58-ї загальної військової армії, плюс їх підтримує авіація та артилерія. А арти у них тут до біса дуже багато, і відносний безліміт в боєприпасах в їхніх артилерійських підрозділах, плюс вони постійно використовують дрони розвідувальні, які постійно шаряться і вдень, і вночі, намагаються виявити наше пересування, наші позиції, раз. Ударними дронами, вони дронами камікадзе намагаються вибивати точково наші артилерійські установки, але й наші навзаєм б'ють по їхній арті. Ну і відповідно впівдронами б'ють по наших позиціях, полюють за нашою технікою, але й з нашого боку така йде дзеркальна відповідь і стримування їхніх наступальних потуг. Ну, по суті, така відбувається і на загал дзеркальна ситуація. Обидві сторони роблять, в принципі, одне і те ж саме, стримують одна одну або намагаються витолкнути, виштовхнути з займаних позицій. Пане Костянтине, в таких умовах, зрозуміло, дуже велику роль відіграє саме логістика, і хочеться з вами про це поговорити трохи більше, тому що от ви зазначали, що артилерія ворога майже не замовкає, зрозуміло, це все потрібно підвозити постійно. Як організована зараз ось ця логістика у ворога на вашій ділянці? От, чи є така інформація, що вони можуть використовувати, і як нам цьому протидіяти, чи є змога? Ну, протидіяти за рахунок аеророзвідки артилерії зазвичай це відбувається. Вони вкрали нашу тактику пікапів, підкидання живої сили і боєприпасів на лінію бойових дій. По ним працюють там дрони наші по їхнім пікапчикам, плюс допомагає традиційна російська розхлябаність. Я в вашому ефірі розповідав, що у них там виник конфлікт, що їхні так звані волонтери підігнали їм браковані позашляховики і бусики, які там вчасно не завелися і не змогли там підкинути живе м'ясо російське і боєприпаси на одну з ділянок. Ну, а так вони під прикриттям бронетехніки ходять на штурми, підкидають свою піхоту, та бронетехніка, до неї приварені оці всі мангали для захисту від наших FPV-дронів. Але на загал росіяни
якщо говорити суто про логістичні всі ці транспортні питання, то вони намагаються встановити вогневий контроль над всіма більш-менш важливими і просьолочними, і місцевими автошляхами для того, щоб убезпечити свої передові штурмові підрозділи. Але у них це не вдається в силу різних обставин і в силу багатошарової плану, багатоаспектної активної оборони українських сил. Пане Костянтине, скажіть, будь ласка, які потреби у вашого підрозділу є і які резерви загалом нині потрібні Запорізькому напрямку, аби починати відтісняти ворожі військо? Боєприпаси і безпілотники різного типу призначення. Ну і, звісно, потрібна протиповітряна оборона. Це так, загальні, ну, на загал кажу, що потрібно саме тут, на Запорізькому напрямку, тому що російська авіація доволі таки вольготно себе тут почуває. Що стосується потреб Легіону Свободи, то це ті ж самі безпілотники, це запчастини для техніки, а також проводять наші хлопці збір на роботів-евакуаторів, які можуть витягувати поранених хлопців з лінії бойових дій і не піддавати небезпеці тих побратимів, які займаються евакуацією поранених, тому що росіяни прицільно за ними полюють з неба безпілотниками, передають координати, потім з мінометів намагаються розстрілювати наші евакуаційні четвірки. Костянтине, от розкажіть трохи детальніше про ось ці роботизовані платформи, як вони працюють, і поділіться збором. Врешті ми будемо намагатися інформаційно допомогти закрити його, тому що евакуація поранених та й будь-яке спорядження для наших воїнів – це важливо. Тому, будь ласка, поділіться реквізитами потім з редактором, яка з вами не зв'язувалася, і ми підкріпимо в коментарях на Ютубі, щоб люди доєднувалися. Хто має бажання, то, будь ласка, кожна гривня, вона, звичайно, на рахунку. І якщо повертатися до розмови про роботизовані платформи, розкажіть, будь ласка, в чому така зараз необхідність і як вони допомагають війську? Вони чим далі, тим більше будуть відігравати роль. Це така машинка на колесиках, така ніби іграшкова. До неї чіпляється хлопець, якого треба евакувати, вона його витягує з поля бою. Доволі так цікаво спостерігати зі сторони, я ж кажу, ніби іграшка, але насправді вона рятує життя, здатна. І також ці роботизовані платформи, вони здатні ще деякі інші задачі виконувати. Бажаючи можуть зайти в Фейсбуці на паблік Легіону Свободи або безпосередньо на сторінку до Олега Тягнебока. Його, зокрема, підрозділ проводить збір на такі роботизовані платформи. Ну і, звісно, не відмовимося від послуг інженерів, техніків, у яких золоті руки, хто соображає в всіх цих питаннях і готовий надати свою допомогу в їх обслуговуванні, там, виробництві, ремонті і так далі.